прекрасная. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Ну а тим часом Ярмоленко рухає Динамо вперед і забиває четвертий гол своєї команди у сьогоднішньому поєдинку. Забиває дубль. Прекрасні дії Андрія Ярмоленка. І зверніть увагу його емоції. Після другого м'яча Динамо він абсолютно був без емоцій. Ну, ось тут там, якщо там була ошибка вратарська, то тут, звісно ж, только что мы с вами говорили, да, перед этим момент, если бы Беседин отдал, а тут, пожалуйста, Беседин записывает на свой счет голевую передачу. Но развалилась, к сожалению, Олимпик, игра Олимпика абсолютно, то есть Динамо полностью доминирует. Вот давайте посмотрим, вот отметил бы Беседина. Выиграл борьбу. Зачепився, віддав, ну, Ярмоленко. Обіграв захисника, обіграв нападника і забиває прекрасний м'яч. І для Ярмоленка це гол стає 90-м в чемпіонаті України за Динамо. Ще ми його і поздравляємо, звісно. І гол практично чуть ли не падає, копія, як в Олександрії. Вихід в один, здорово убрав защитника, вратаря. Тільки там спочатку вратаря, потім защитника. Тут наоборот, защитника, вратаря. Ну, називається дуже просто, індивідуальне майстерство.